У 2008-му Костянтин побачив краєвиди Криму з сидіння мотоцикла. У минулому році вирішив, що вип'є водички з Байкалу, куди добереться – самотужки. Друзі не вірили, навіть робили ставки, чи взагалі доїде. Я його хорошо підготував, взяв запчастей з собою, много, на всякий случай. І, в принципі, то всі запчасті, які я з собою взяв, майже всі були пригодились. 6 тисяч кілометрів в один бік Костянтин подолав з труднощами. Коли їхав ґрунтовими дорогами, техніка почала вирадувати. Не витримала ходова, мотор, короче, сцеплення. Вот. Ребята, конечно, дружные попались, помогли полностью восстановить мотоцикл. И потом уже хочу подчеркнуть вот, дружбу байкерскую. Mm-hmm. Они созванивались в следующий город, звонили, да, своим друзьям. Они меня встречали там, помогали с ночевкой, помогали, если надо был ремонт по мотоциклу. Костянтин назвав Байкал красивим та казковим місцем. Здивувався, що люди приїжджають набрати воду для їжі. Не вірив, поки не спробував і попити, і окунутися. Їхав на Байкал і не іскупався, ти на Байкалі не був. Ну що, хорошо, що водки дернув. Роздіваюсь, прих туди, вода. Я вискочив оттуда, як от пінгвін, бігом, чуть ли не по воді назад. Витерся одразу, все. Під час подорожі Костянтин потрапив на мотозлід та побував у гостях у небайдужих росіян. Через 28 днів Костянтин повернувся додому. До мотоцикла навіть підходити не хотілося. Проте це відчуття тривало недовго. В 2012-му чоловік вирішив поїхати до Чехії. У мандрівку відправився разом із дружиною. Бували в місті Прага, побували в Варшаві, Польщі, там посетили музеї, там багато музеїв, попутешествовали дуже добре. За кордон приваблює луганчанина чистотою, доглянятістю та красою. Його не лякають мовленеві проблеми. Каже, з добрими людьми порозумітися можна завжди. Наступного року Костянтин обов'язково кудись відправиться. І неодмінно на улюбленому мотоциклі. Олена Харій, Дмитро Коробков та Дмитро Бондаренко. Новини телекомпанія «Луч».